щоб ти знала, незважаючи ні на що, я дуже тобою пишаюся. Ти сьогодні була молодець, і твій виступ був дуже добрий. Я за тебе. Спасибо. Діма? Знаєте, ну, по-перше, я хочу зробити цим молодим людям комплімент. Обидві пісні «За життя» були бойові, були сміливі, і це були достойні виступи. Але у мене є питання інше. Питання до вас, шановні телеглядачі. Як, поясніть мені, як взагалі ці двоє людей, Аня і Ваня, можуть зараз стояти на цій сцені? Двоє молодих людей, двоє людей, за якими майбутнє. У ситуації, коли сьогодні всі були небезгрішні, давайте дивитись правді в очі. І я сиджу тут, як мені здається, як представник там відносно молодої аудиторії, я сиджу як музикант, і я вважаю, що це потрібно все вирішувати за рахунок музики, а не за рахунок жалості, не за рахунок віку, не за рахунок якихось там історій. Зараз перед нами реально дві молоді людини, за якими майбутнє української музики, і одна з них має вилетіти. Ви поясніть мені, як це взагалі можливо? А? Це говорить мені про те, що зарано, я сьогодні говорив про розквіт української музики, зарано, мабуть, цей розквіт відбувається десь там у підвалах, десь в глибокому андеграунді, тому що поки люди продовжують голосувати за минуле, за сьогодення, а не за майбутнє, ми будемо мати ту саму естраду, будемо мати тих самих людей. У мене дуже сильно болить за це серце сьогодні, і мені дуже важко дивитись взагалі на цю ситуацію. І, звичайно, мій голос за Ваню, але ви обидва для мене є переможцями сьогодні, а не лузерами. І я дуже сподіваюся, що для вас в наступному вашому творчому житті цей проект стане у пригоді, незважаючи ні на що. Я дякую тобі, Ваня, я дякую тобі, Аня. Ви круті, ви молоді, нехай у вас все буде гаразд. Накипіло. По одному голосу є і у Вані, і у Ані нічого необичного. Олег, что скажете вы?